17 жовтня на календарі. Підсумовуємо події понеділка разом із вами. У студії працює Олександра Балух. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Палац Ковнера, доля пам'ятки, інтернет-скандал, обмеження прав, відзначення солдатів, мукачівців нагородили, відкриття фотовиставки, пам'ять про воїнів, Бобовичське Гроно, перший етнофестиваль, свято у Хусті, фестиваль меду та вина, закриття мотосезону, урочистості. Верховна Рада України має намір цього тижня розглянути у першому читанні проект державного бюджету на 2017 рік. Відповідно до регламенту, Верховна Рада повинна зробити це до 20 жовтня. У бюджет 2017 заклали 1,5 мільярда доларів, які конфіскують в оточення Януковича. Верховна Рада України 21 вересня прийняла до розгляду підготовлений урядом проект державного бюджету на 2017 рік з дефіцитом 3% ВВП, доходами більше 700 мільярдів гривень, видатками більше ніж 700,5 мільярдів гривень. Нагадаю, в ході презентації прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зазначив, що підготовлений бюджет є бюджетом економічного розвитку. Українські газопроводи можуть віддати в управління словакам або італійцям. У комерційних пропозиціях, що надійшли від газових компаній з Італії та Словаччини, йдеться про готовність управління українською газотранспортною системою. Мова про італійську та словацьку компанії, які зацікавились українськими магістральними газопроводами. Про це заявив президент Укртрансгазу Ігор Прокопів. Він каже, виконання цієї умови технічно і організаційно можливе. У такому випадку будуть два Укртрансгази. Один транзитний магістральний, а другий внутрішній. За минулий тиждень на гострі респіраторні інфекції в Закарпатській області захворіло більше 3000 осіб, що на 30% більше, ніж за попередній. Про це повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського обласного лабораторного центру Вікторія Тимчик. Збільшилася кількість зареєстрованих гострих респіраторних інфекцій у дитячих вікових групах до 4 років майже на 40%, від 5 до 14 років на 34%. А серед дорослого населення на 53%. Культурна спадщина – одна із надзвичайно важливих складових історичної пам'яті будь-якої нації. У цивілізованих країнах збереження історичних пам'яток наділяють велику увагу. В Україні ж через халатність чиновників та байдужість громадян немало історичних об'єктів просто зникли, а стан деяких близький до повного занепаду. Одна із таких пам'яток – Палац Ковнера. Для привернення уваги до історичного минулого міста Мукачева і збереження палацу активісти навіть започаткували святкування Дня захисника Ковнера. Деталі у сюжеті Яни Шершун. Ще минулого року, всередині жовтня, місцеві активісти запропонували відзначати День захисника Ковнера. Справа в тому, що палац вже багато років занепадає. Люди потрохи розбирають стіни на будівельні матеріали, на власне обійстя, та й погода робить своє. Сирість і пліснява практично знищили внутрішній інтер'єр будівлі. Хоча свого часу Каштіль вражав архітектурною довершеністю. Єдине, що там свідчить зараз про палац, це мармурова підлога і залишки дерев'яних покрівель всередині самого палацу. Депутат міської ради та член Народної ради Мукачева Юрій Кравчук, звітуючи перед громадою за перший рік діяльності, також згадав про палац Ковнера. Ми разом з вами не дали реконструювати, тобто знищити історико-архітектурну пам'ятку палац Ковнера. До слова, минулого року палац викупили на аукціоні. Нові власники вирішили з нього зробити гостьовий будинок або житловий комплекс. Все б нічого, але колись палац Ковнера слугував в'язницею для політичних арештантів, і не один член українського патріотичного підпілля тут пройшов муки допитів. В палаці Ковнера була організована така в'язниця, катівня, де ув'язнювали всіх патріотично налаштованих українсько-свідомих громадян тодішньої вже Підкарпатської Русі, яка входила в склад Угорщини. І тут проходили масові закриті суди з тортурами, катуваннями. Мешканці прилеглих до палацу будинків виступають за реставрацію будівлі, однак проти розміщення там готелю чи розважальних закладів. Звісно, хотіло б, щоб ця будівля була відновлена. Дуже б хотілося, тому що це прекрасна історична будівля. Просьба дуже велика, щоб оставити це здання для людей, діточки, історія наша українська. Щоб не давати
останній, як говориться, музей такий надіжний, то розвалювати хочуть. Відреставрувати, зробити музей – це історична будівля, це не те, що просто так. Тут закатовані багато людей було. Є варіанти розміщення тут адміністративної будівлі. Це врятує Каштіль від знищення і принесе користь громаді, переконаний Юрій Кравчук. За його словами, непогано було б створити на базі палацу громадський центр з надання консультаційних послуг у різних сферах. Тим не менше, як ми вже зазначали, будівлю викупили і тепер вона перебуває у приватній власності. І це все законно, адже статусу пам'ятки архітектури вона не мала. Так, декілька разів пропонували внести палац до переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Однак рішень або розпоряджень про прийняття на державний облік цієї будівлі не було. Тож яка подальша доля ковнір Каштіля – невідомо. У Мукачеві виявили склад з лівими сигаретами та горілкою майже на 2 мільйона. Товар був у приміщенні, що перебуває в оренді відомої кур'єрської служби. За результатами огляду складських приміщень виявили майже 100 тисяч пачок контрафактних тютюнових виробів вітчизняного та іноземного виробництва. Також знайшли алкогольні напої, 50 ящиків горілки ємністю по 10 літрів без марок акцизного податку України. Наразі тривають слідчі дії, повідомляє ДФС у Закарпатській області. Закарпатцю не вдалося перемістити квадрокоптером в Угорщину 32 блоки сигарет. У результаті пошукових заходів співробітники Держприкордонслужби неподалік від державного рубежу виявили квадрокоптер та чоловіка, який, ймовірно, здійснював керування ним та переправляв таким чином цигарки до Угорщини. Наразі на затриманого українця склали відповідні адміністративні документи і передали його представникам Нацполіції у Закарпатській області. 15 жовтня під час денного патрулювання екіпаж мукачівських поліцейських затримав чоловіка, у якого виявили шприц із речовиною коричневого кольору. Зі слів самого громадянина, у шприці знаходилася доза для власного використання. У діях 23-річного громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Слідчі вилучили наркотичний засіб, а подробиці та обставини з'ясовують. До слова, особливо популярним стало розповсюдження наркотичних речовин поблизу навчальних закладів. Проблема потребує особливої уваги. Повідомляйте про випадки розповсюдження та торгівлі наркотиками, аби надати їм розголосу у пресі та звернути увагу правоохоронців. Дзвоніть за телефоном довіри 067-311-7277. Анонімність гарантуємо. Нещодавно у соцмережі Facebook розгорівся чималий скандал. Хвилю обурення викликала публікація, де описується ситуація, як місцевого жителя людину з обмеженими можливостями вигнали із магазину. Докладніше про це Євгеній Пасічник. Публікація, яка наробила чимало галасу в соціальній мережі Facebook. Мукачевець Станіслав Шух написав про те, як його знайомого людину з обмеженими фізичними можливостями не впустили до магазину. Ми намагалися розібратися в цій ситуації детальніше. 12 жовтня мукачевець Станіслав Шух опублікував себе на сторінці історію, де описав ситуацію, як його знайомий пан Михайло, людина з обмеженими можливостями, вирішив придбати собі зимові речі. Оскільки розмір пенсії у чоловіка невеликий, зробити це він хотів у магазині вживаного одягу. Однак здійснити покупку йому нібито завадив охоронець. Очевидцем були мої батьки, які мене повідомили. Я якраз тоді їхав, повертався з зони АТО додому, дізнався про цей випадок і коли приїхав, зразу прийняли рішення принаймні про це написати, тому що ситуація дійсно така була неприємна і людина потребувала захисту. Однозначно. Пан Станіслав каже, поведінка охоронця в цій ситуації безвідповідальна. Вона безвідповідальна, тому що навіть якщо я вже дізнавався потім по цій ситуації, чи це йому продавщиця сказала, чи що, він доросла людина, він по-любому мав би сам приймати рішення. Тобто в такій ситуації не можна просто виконувати якусь свою роботу мовчки і не задумуючись про то, про ці наслідки. Ми зустрілися з самим паном Михайлом. Слова Станіслава він підтвердив. Каже, такий випадок дійсно мав місце в магазині, про який йшла мова в публікації. У цьому магазині ви були і стверджуєте, що вас вигнали звідти, не дали вам можливості придбати речі. Вони були охоронні, коли обіяли мовля каліка. Вони сказали охоронцю, щоб вас вигнали, бо ви каліка. Так. Ви вирішили придбати там речі, тому що там дешево. Так. Мені нікого у тебе. Та ні. Тобто ви стверджуєте, що те, що написав Станіслав Шух в Фейсбуці, це правда? Так.
брехати, бо я не вмію брехати. Ви не вмієте брехати? У мене такої ніколи не було. В магазині продавчині розповідають зворотнє. Свою причетність та охоронця до інциденту заперечують. Кажуть, це неправда. Я його прокоментую так, що це неправда. Це неправда. Він тут був. У нас дівчинка була тут, працювала, допомагала нам, бо то було відкриття. Ми його обслуговували, ми йому кофту знайшли за 115 гривень. Він сказав, що то йому дорого. Розвернувся і вийшов. Ніхто, ми йому ще допомогли вийти. Охоронець наш самий добрийший чоловік на світі. Він не міг такого. Ми всі тут були, бо то було відкриття. У нас тут було море людей. То або конкуренти, або ще щось. Ця ситуація не залишила байдужим суспільство. Випадком вже зацікавились правозахисники, які готові довести цю справу до логічного завершення. В Україні вже розпочався строковий призов на службу в армію. Стартував він 1 жовтня і триватиме до 30 листопада. Відповідно до законодавства, на службу призивають юнаків віком від 20 до 27 років. Ті, кому виповнилося 18-19 років, також можуть піти служити в армію, однак на добровільній основі. Уже зараз Збройні сили України активно проводять прописну кампанію. Молодим людям надсилають повістки з проханням з'явитися до військкомату для уточнення даних. До слова, згідно із законом про військову службу, призовикам призначена одноразова матеріальна допомога у розмірі 2 мінімальних зарплат, а це 2900 гривень. Державну нагороду віддали ще одному мукачівцю. Цього разу відзнака пішла до рук Олександра Юзюка за участь у бойових діях у зоні АТО. Деталі вручень у сюжеті наших журналістів. Нагорода знайшла свого героя. Учаснику бойових дій в зоні АТО Олександру Юзюку вручили державну відзнаку. Героя нагородили медаллю захисника вітчизни, підписаною президентом України Петром Порошенком. Бойовий шлях чоловіка довгий та складний. Товариші підтримують побратима, пишаються і наголошують, що нагорода цілком заслужена. Буквально в суботу я повернувся з відрядження зони проведення антитерористичної операції. І ця медаль передав командир батальйону. Сам пан Олександр нагороді зрадів. Навіть вдома він не забуває про товаришів, які ще перебувають в зоні АТО. Хочу поблагодарити своїх бойових собратимів, звісно, що там знаходяться, щоб швидше поверталися до сімей, до рідних, до близьких. Ну, поздравити їх з прошедшим праздником Дня захисника вітчизни. Герой подякував за таку нагороду і пообіцяв вкотре боронити нашу країну, її честь та гідність. Сказав, що завжди готовий повернутися на передову. Офіційно синьо-жовтий стяг розмірами 6х3 метри підняли на горі Капуна 14 жовтня у День захисника України. У вівторок, 11 жовтня, усі підготовчі роботи були завершені. Близько 20 громадських активістів Тячівщини та воїни АТО, які приїхали у короткотривалу відпустку, самотужки встановили флагшток. Опору для щогли попередньо забетонували кілька тижнів тому. Дві частини 18-метрової труби вивезли на вершину гори під водою, запряженою кіньми. Після кількох годин роботи флагшток встановили і закріпили. Завершилося дійство спільним виконанням державного гімну України. Пекло війни на сході нашої країни вдалося відчути не одному українському солдатові. Окрім того, нашу батьківщину захищає окрема Закарпатська 128-ма бригада. Нещодавно в Мукачівському замку Паланок відкрили фотовиставку, присвячену бійцям бригади та їхньому життю на передовій. Деталі у сюжеті наших журналістів. Справжнє обличчя війни вдалося зафіксувати на фото, які волонтери передали із зони АТО. Виставкову експозицію приурочили до Дня захисника України. На виставці представлені фотороботи безпосередніх учасників подій в зоні проведення антитерористичної операції, як журналістів, так і самих військових. Зі сходу їх привезли волонтери громадської організації «Мобілізація». Тут представлені саме фотографії 128-ї окремо гірської піхотної бригади. Відвідувачі музею відверто зізнаються, шоковані тим, що зараз відбувається на сході країни, і ніколи не думали, що за життя їм доведеться відчути, що таке війна. А фото з передової чи не найяскравіше відтворюють всі жахіття того, що зараз відбувається на передовій. Кадри, де зображено, як своїх побратимів несуть загиблими або без кінцівок, поранені, дуже передається переживання, страх. Дуже страшно, не хочеться, щоб таке було в Україні.
півжиття прожила, чоловік був афганець, а тепер хлопці, взяті, діти, знов вже обратно те саме. Звісно, біль, великий біль навіть. Я навіть не можу передати. Для молоді, для людей, які не були там, не бачили того всього. Сльозами на очах. За словами директора Мукачівського історичного музею, такі фотовиставки необхідні, адже саме вони ілюструють наше інше, протилежне мирному сьогодення. Тому невдовзі експозицію планують зробити постійно діючою. Виставка буде спочатку діяти 2 тижні, а далі ми будемо працювати, будемо доповнювати, і буде робитися в нас у історичному музеї саме постійно діюча експозиція по цих всіх військових діях. Головна мета таких виставок – усвідомлення того, що таке війна, через що доводиться проходити воїнам щодня і вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за мир в країні. Лісгоспи Закарпаття розпочали осінню посадку дерев і заготівлю насінням. Одне із перших – Перечинське лісогосподарство. Фахівці кажуть, що цей рік для насіння став врожайним. У планах на поточний – заготовити 324 кілограми лісового насіння. Директор Перечинського лісгоспу Ярослав Куполовець розповідає, основним завданням лісового насінництва є отримання насіння лісових порід із цінними спадковими властивостями та високою посівною якістю для створення високопродуктивних і високоякісних лісових насаджень. Що цікаво, насіння, яке пройшло перевірку на якість, висівається у лісові розсадники лісництв. Студенти УЖНУ привітали рідний університет із 71-ю річницею креативним флешмобом. У фоє головного корпусу вузу кожен студент мав змогу залишити свій відбиток пальців на спеціально підготовленому банері. У результаті сотні відбитків з'явився різнокольоровий напис «УЖНУ нам 71». Сама ідея флешмобу полягає в тому, що всі студенти, які знаходяться і навчаються в основному корпусі на БАМі, викладуть картинку з своїх відпечатків пальців у формі УЖНУ нам 71. Студентський флешмоб – це тільки один із багатьох заходів, які відбувались та ще відбуватимуться протягом цього місяця. Зокрема, планують організувати святковий концерт. Викладачі усіх факультетів читатимуть лекції з історії УЖНУ, а також урочисто засідатиме вчена рада вузу. Цими вихідними в селі Бобовище Мукачівського району відбувся перший районний етнофестиваль «Бобовищенське Гроно». Незважаючи на примхи погоди, захід зібрав сотні любителів закарпатського вина. На фестивалі побували і наші журналісти, які поділяться своїми враженнями уже за мить. Святкова хода. Більше сотні гостей відкрили перший етнофестиваль Мукачівського району під назвою «Бобовищенське Гроно». Старенько всі! Старенько! Старенько, так, у шутки за шаром. І все в мене з кошара. Захід проводили на місцевому стадіоні, довкола якого щільно розбили палатки. Кожен намет представляв окреме село Мукачівщини. Тут можна було скуштувати як напої власного виробництва, так і багато національними стравами кухню Мукачівщини. І все це під співи і танці численних місцевих колективів. Наші села оточували винні поля, і вирощували виноградники і займалися садівництвом. Але, звичайно, від усього того вирощували худобу. І нас добре навчили робити копчені вироби з свинини і вирощувати різні культури. Ми привезли з собою наші роботи, наших бабушок, ще майстринь нашого села. І також привезли наші страви, які готуються в нас у Гурунді, і також стародавні такі традиції, які ми зберегли. Якщо ви там бачите на передньому плані, це ми так украшаємо, коли йде у нас весілля. Родзинкою фестивалю стало народження виноградного нектару, а також представлення різних видів винних напоїв від виноробів Мукачівщини і не тільки. Представляємо дегустаційний підвал «Кельський двір», де реконструюємо побут кельтів, їхні страви, напої і так далі. От ми бачимо хліб на житті, на заквасі кукурудзяний, медовий вермут, різного роду напоїв на травах. Ми зараз представляємо 9 сортів вина,
і багато фруктових настойок. Тож ці всі фруктові – виноградна, малинова, смородінова. Фестиваль «Бобовищенське Гроно», як і багато інших винних фестивалів Закарпаття, одна із основних можливостей реалізувати свою продукцію споживачам. І хоч зміни в законодавстві щодо скасування ліцензії для виробництва винної продукції вже увійшли в дію, винороби кажуть, це тільки перший крок. Для частного виробництва це є маленький крок для того, щоб вийти із тіні і торгувати ці вина в магазинах, в супермаркетах. Но для цього це ще не все. То нам треба робити різні там процедури технічні, треба сертифікувати вино, треба проводити аналізи вина. І зараз спілка частних виноробів буде над цим працювати, щоб дати перший крок до цього закону. Закінчили фестиваль визначенням кращих виноробів, призери яких за результатами голосування журі отримали 200, 100 та 50-літрові бочки для вина. Ці вихідні видалися святковими не тільки для жителів Мукачівського району. Пасічники та винороби практично з усього Закарпаття взяли участь у фестивалі меду та вина у Хусті. Якщо винні дійства для нашої області не рідкість і більшість краян уже в цьому напрямку обізнані, то медові викликають усе сильніший інтерес. Про смачний фестиваль у сюжеті моїх колег. Хуст-фестивали, свято меду та вина, срібні джерела зібрало чималу кількість поціновувачів солодкої та п'янкої продукції. Фестивалили хустяни протягом 3 днів. Організаторами дійства виступила спілка пасічників «Нарцис» спільно із міським управлінням культури. До слова, свято проходить вже вдруге. Які помилки, які або побажання наших покупців врахували цього року і розширили трохи асортимент, змінили трошки підходи до організації праці. І це дало покращення, більше палаток, більше людей. Всі охочі мали змогу скуштувати продукти бджільництва, а це не лише мед, а й прополіс, пергу, а також медовик. Вуху та інші смаколики. Відвідувачам, серед яких, до речі, немало туристів, захід сподобався. Попробував, ви знаєте, все тут добре. Мені подобається цей город, класно. Я сюди це приїхав і такий довольний, як ніхто. Сюди приїхав відпочити, подивитися на цей фестиваль. Мені дуже сильно сподобалося. Дуже багато наших з Косівщини приїхали, з Космача. Дуже смачне вино, сам пробував, нормально. Фестиваль меду, це я би назвав пропагування здорового образу життя, здорового харчування. Бо пчолопродукція – це дуже якісний продукт, про який дуже мало знає закарпатський народ або народ взагалі. За словами пасічників, норма споживання меду на родину з 4 осіб має складати 2 столові ложки на дорослу людину, на дитину – удвічі менше на добу. Річна – 3 3-літрові банки. Але дуже мало громадян про це знають. Якщо говорити про знання людей про продукти бджільництва, то вони недостатні. Це 100%. І дуже контрастно видно різницю, якщо порівнювати, наприклад, обізнаність людей в районних центрах і в якихось селищах міського типу або в селах, наприклад. Так, зрозуміло, різниця є. І є над чим, як кажуть, працювати нам, виробникам. Потрібно побільше певних публікацій робити, роз'яснювати. За словами голови спілки пасічників, вже доведена користь продуктів бджільництва у лікуванні багатьох захворювань. Серед них і дуже небезпечні, як то, наприклад, гепатит. Пилок, трутневий гомогенат, маточне молочко, прополіс і мед. Оце поєднання водної настоянки прополісу з основними нашими продуктами бджільництва здатний відновлювати функцію печінки і успішно використовується для лікування гепатитів. Зокрема, такі дані отримані у нас у Львові в одній із клінік. Тому виробники меду закликають передусім лікуватися природніми засобами, з-поміж яких мед та інші продукти бджільництва займають провідне місце. Але разом з тим і застерігають. Не всі виробники добросовісно виготовляють мед. Одним з критеріїв, за яким можна визначити нечесного пасічника – небажання маркувати продукцію та не вказувати на ній своє ім'я. Мотосезон на Закарпатті урочисто закрили. Цими вихідними байкери з усієї області востаннє у 2016 році масово прокатались, емоції не вщухали. Про екстремальне закриття більше знають наші журналісти, які також спостерігали за цим дійством. Тож деталі у сюжеті Мар'яни Мартин. Закарпатські байкери закрили мотосезон 2016. Традиційний мотопікнік зібрав любителів їзди на залізних конях не тільки із області, а й гостей з інших країн. Здається, це вже п'ятий сезон,
п'ятий сезон, закриття сезону. Крім того, звичайно, це не тільки, це в кінці осені, в кінці сезону, коли вже стає холодно, ми вже, як я вже казав, закриваємо мотоцикли в гаражах і готуємо до наступного сезону. Ми спілкуємось, ми ділимося враженнями, те, що ми проїздили за цей сезон, хто де був, як був, скільки проїхав і тому подібне. Іван із Іршавщини вже п'ятий рік поспіль відвідує свято закриття сезону. Каже, це чудова нагода поспілкуватися із однодумцями, дізнатися, хто як провів рік. Це є свого роду хобі, а так я працюю в державній службі порятунку і... Ну, це теж, як кажуть, робота за покликом серця. А у вільний час, в неділю, люблю таку погоду, як зараз осінь, провестися на мотоциклі старенькому, який в мене з 58 року, і я в захваті. Спілкуємося з різними друзями, долучаємося до об'єднання «Ретроспектива». Ну, захід є насичений, цікавий, і я думаю, всі охочі тут присутні в захваті. Мотоциклісти не тільки ділилися спогадами про пригоди, що траплялися з ними під час їзди, а й проводили під час заходу спортивні та технічні конкурси. Змагалися у варінні Богрича. Окрім того, на святкуванні розгорнулася і виставка ретро-мотоциклів. Атмосфера, яку влаштували мотоциклісти, зібрала чимало гостей на святі. Життя можна поділити на дві частини. Вірніше, проживаємо якби два життя. Перше життя – це коли ми просто живемо, а друга частина життя – це коли ми починаємо розуміти, що життя дається тільки один раз. І мені здається, що ці люди, які тут зібралися, вони належать до другої частини життя. Ну, дружелюбність, взаємопорозуміння, підтримка – це все дуже на високому рівні, дуже серйозно. Я думаю, якщо б побільше таких людей, якщо б наш президент був байкером, у нас би було все дуже добре в Україні. Такими подіями запам'яталася субота нашим журналістам. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. У студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!